Речник східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий, за його словами, лиманський саме напрямок за останній тиждень став прямо лідером по саме артилерійських ударах. На вашу думку, із чим це пов'язано, і як думаєте, чи намагатиметься ворог і чи ставитиме на меті перед собою знову окупувати Лиман? Я можу сказати, що він завжди тут проявляв активність, якщо говорити про російську армію. Концентрація ворога, в тому числі найновішої техніки ворожої, бронетехніки, дронів камікадзе, засобів аеророзвідки саме на Лиманському напрямку, вона навіть більша, ніж на Бахмуті. Просто на Лиманському напрямку дещо краща оперативно-тактична обстановка, але це виключно завдяки героїзму і професіоналізму української армії та Збройних сил України, зокрема, до яких я маю честь належати. От. І, можливо, дійсно, після таких подій в Бахмуті, можливо, буде пересування російської армії більше ще на Лиманський напрямок і бажання повернути Лиман. Я впевнений, що керівництво Збройних сил командування передбачає всі випадки, а ми, як звичайні бійці, офіцери, готові до будь-яких розгортання подій. У нас є наш район оборони, за який ми відповідальні. Ми повинні тут забезпечити найкращий прийом ворога, його знищення і спалення всієї техніки. От, і над цим ми працюємо. А щодо загальних таких оцінок, я можу висловити свою думку, що дійсно є політична мета у керівництва Російської Федерації, у їхніх воєначальників, саме захопити Луганську і Донецьку область повністю, і вони будуть кидати сюди всі свої сили, вони будуть йти в лоб, будуть нищити всі села, всі міста, тому що завдяки військовій майстерності вони не можуть захопити жодне місто, вони просто його знищують до останньої цеглини, і тоді вже заходять в ці міста. Тому можна очікувати дійсно активізації обстрілів і знищення прифронтових міст на Лиманському напрямку, як і на всій Донецькій, Луганській області. Так, пане Руслане, якщо ми подивимось на карту, то ми зрозуміємо приблизний навіть задум росіян, тому що звісно, що росіяни хочуть вийти до Сіверського Дінця з району Креміної, так, захопивши, як ви сказали, Лиман. Зрозуміло, це потрібно росіянам для того, щоб в такі Лещата взяти наше сіверське угруповання, тому що без того, без знищення чи без відтиснення українського гарнізону в Сіверську, росіяни не можуть просуватися нормально до Слов'янська. Відповідно, Слов'янськ – це для них є стратегічна мета в цьому регіоні, і це для них є певний символ ще з 2014 року. Зрозуміло, що і Слов'янськ, Краматорськ і в військовому сенсі дуже важливий і для нас, і для росіян, тому що це є форпост важливий, і без зайняття Слов'янська росіяни не зможуть вийти до адмінкордонів. От що ви думаєте про це? Наскільки в росіян взагалі є наступального потенціалу для того, щоб вийти в перспективі, наприклад, от якщо їм буде вдаватися робити так до Слов'янська, Краматорська, ми знаємо, що там висоти, і вони під нами, так, і це гора Карачун. Якщо росіяни билися за Бахмут місяцями, то їм доведеться, напевно, довелося би Слов'янський, Краматорськ брати не менше, ніж рік, напевно. Я думаю, що не варто недооцінювати наступальний потенціал, і техніки у них є вдосталь, і не вірте в ці казки, що там ракет на 2-3 дня, у них закритий виробничий цикл ракет, так і військової техніки, і скільки, зокрема, і на нашому районі не спалено їхньої техніки, танків, на їхнє місце приходять нові, вони їх виробляють, і техніки у них скільки їм треба. Інше питання, що їхня військова тактика, вона дійсно розрахована на такі лобові атаки,
коли знищується вся піхота, коли співвідношення втрат неспівмірне з нашими, хоч і, звісно, це великі жертви, які кладе Україна на алтар своєї перемоги. От, але вони будуть іти в лоб, будуть прожимати, продавлювати нашу лінію оборони. От, задача Збройних сил дійсно в цій страшній війні проявити майстерність, воювати в першу чергу розумом, а не так, як росіяни ще по стандартам Совєтської армії просто закидують трупами свої, передові позиції, і від цього мало що змінюється. І це буде тривати довго, вони будуть йти, війна буде тривати довго, і рано чи пізно ми перемелимо всю російську армію і знищимо всю техніку Росії. От, тільки таким чином ми зможемо завоювати перемогу. Війна довга, війна жорстока, але переможна.